Економічна нагода – це унікальний шанс запустити власний бізнес. Головні для нього перепони – конкуренцію та дорожнечу ресурсів – вже прибрали важкі часи. Однак масова нежиттєздатність бізнес-стартів нікуди не поділася. Гроші та ціни вирішили зібрати для вас поради та обнадійливі історії, що можуть допомогти вижити у вашій справі у перший рік. Про них далі Олексій Сімаков із фінальним сюжетом тижня спецуваги до бізнес-стартів – важкі часи. Маленькі, але живучі. Новоспечені українські бізнесмени не тільки вистояли цей кризовий рік, а й продовжують рости далі. Це Роман. Свій бізнес він запустив у розпал економічної кризи. Говорить, цікавим ідеям вона навпаки допомагає. У його невеликої команди амбітна мета – відкрити людям вільний онлайн-доступ до будь-якої музики чи відео. Абсолютно легально і єдиною платою має стати час лише на перегляд реклами. Роман поки лише вкладає в бізнес, прибутків чекає наступного року. Фактически это можно сравнить с газотранспортной системой. И мы соединяем правообладателей, мы соединяем интернет-сайты, мы соединяем рекламодателей. Ну а если не хочешь рекламы, плати. Модель такая же, как на ТВ. Вы смотрите сериал, который вам нравится, вы смотрите рекламу. А от одягу, який шиє Катя, реклама не потрібна. Він сам, кого хочеш, розрекламує. Ми вишиваємо вручну ініціали наших клієнтів. Свою майстерню вона відкрила зовсім нещодавно. Крім костюмів, уже пошила сорочки, джинси, краватки та аксесуари. На кризу Катя не зважає. Тепер її турбують виключно чоловічі розміри. Почти всі мужчини не можуть знайти костюм, ідеально сидящий по їх фігурі. Проте вдалого старту ще недостатньо для успіху. Щоб рік втриматись на ногах у важкі часи, важливо бути впевненим, що є клієнти, яким украй потрібен ваш товар. Як от Катерина, яка вирішила для сильної статі вічну проблему із розмірами. Або привчитись до жорсткої економії. Як от Роман, який заощаджує на персоналі та приміщенні. Офіс він розмістив у власній квартирі. Щоправда, тепер право на помилку не діє. Рік тому, два роки тому можна було зробити ті помилки, які на сьогоднішній день можуть просто вбити бізнес. Криза, власне, то і є найбільш вдалий період для відкриття власної справи. Бо конкуренти, які стартували до кризи, обтяжені кредитами та боргами. Новачки ж залучають переважно власні кошти. Але не всім початківцям варто радіти. Статистика свідчить, 70% дрібних підприємств гине ще у зародку. Олексій Сімаков, Антон Деркач, ТВАЙ. Ну і ще кілька цін, про які варто знати. Сьогодні до України дійшла чергова частина кредиту Міжнародного валютного фонду. Та поки навіть 1,5 мільярда доларів не вдалося стабілізувати курси валют в країні. Гривню в українських обмінниках продовжує хитати з боку в бік. Вчора це було знецінення, а сьогодні навпаки її зміцнення, хоча поки заслабке. Давайте подивимось далі детальніше. Тож за добу ціна долара зменшилася на 2 копійки. Євро поки продовжує дорожчати. Далі краще ціни на валюту в туристичних центрах країни, де в останні в цьому році серед них я шукав для вас найдорожчу купівлю та найдешевший продаж для долара та євро. У валютних розцінках Нацбанку ніяких змін зі вчора. І немає спокою і в нафтовій ціні. Дуже швидко вона відступилася на цьому тижні від річного рекорду 75 доларів. Це трапилось за кілька днів. Ще швидше вона почала повертатись до нього сьогодні. Щоб набрати 3 долари ціни, барелю знадобилося лише кілька годин. Його торгівці подорожчання пояснюють зменшенням у серпні кількості звільнених у Штатах, що теоретично обіцяє пожвавлення нафтового, зокрема бензинового попиту. Та поки це лише очікування, реальних ознак збільшення нафтової популярності немає і справжніх причин для подорожчання також. Мейли, гроші @tvi.ua та YouTube-канал TVI. Це 2 канали зв'язку із грошима та цінами. Користуйтеся ними активно. Я хочу почути історії про ваші гроші та ціни, що турбують вас.